В ефірі телеканал 1+1 президент Петро Порошенко зустрівся з колишнім очільником Одеського регіону Максимом Степановим і пояснив своє рішення про його звільнення. Глава держави зазначив, що причин багато і вони мають економічне пояснення. Також і Порошенко, і Степанов визнали, що на рішення вплинули і результати виборів у регіоні. За чинного президента тут проголосувало менше 10% виборців, а от щодо результатів роботи вже екс-губернатора оцінки розійшлися. Одеська область впала найбільше в рейтингу областей України на 8 позицій і займає з третє з кінця місця. Є інші позиції щодо ефективності використання коштів, бо на Одеську область йшло пріоритетне фінансування, в тому числі на дорожнє будівництво, мільярди гривень. Пан Степанов це знає. Але я наголошую, не збираюся в цьому всього скривати, що голова обласної державної адміністрації – це політична посада. І та оцінка, яку дали виборці Одеської області, діючій владі, ця оцінка не лише президента. Ми не обирали губернатора Одеської області. Очевидно. Це по-перше. Ми обирали президента країни. Я дуже задоволений, що в нашій країні люди, які живуть, вони дуже чітко розділяють, що робить місцева влада і що робить центральна влада. Я впевнений, що моє звільнення було пов'язане виключно з результатами першого туру. Звичайно, я не хочу пересказувати всі там інші речі, це дрібниці. Нагадаємо, Максим Степанов неодноразово підкреслював, що не отримував жодних команд про фальсифікації виборів, про що спочатку заявили його прихильники. Але сам екс-очільник області влаштував флешмоб. Забезпечив чесні вибори відсторонений?